Якщо ви хочете залишатись у тренді, вам не обійтись без наших порад. Рюкзак – просто must-have кожної модниці. Тож як його правильно обрати та з чим носити, дізнаєтесь сьогодні саме з нами. Великі і маленькі, яскраві і стримані – все це рюкзаки, які так швидко і щільно увійшли в ряди аксесуарів, без яких в наші дні просто не обійтись. Але що ж обрати для себе з такого різноманіття? Кожен із вас задається питанням, як же мені вибрати рюкзак, який буде ідеально підходити під всі мої образи, під всі мої луки на кожен день. Что касательно цветовой гаммы, в этом сезоне я рекомендую выбирать цвета пастельных оттенков. Фаворитом является белый, он универсальный, в принципе, подойдет не только летом, но и осенью, и зимой. Этот цвет универсален вне сезона. Также актуальными в этом сезоне есть цвета розовый, цвета пудровых оттенков, нежные цвета подойдут также под все. Голубые оттенки также. И, конечно же, не стоит забывать о ярких, цветочных, а также пальмовых расцветках. Скориставшись порадами нашого стиліста, ми підібрали для вас декілька найбільш гармонійних луків, звісно ж, з рюкзаками. Рожевий міні тендітно доповнює романтичне шифонове плаття в зелених відтінках з тропічним принтом, який особливо актуальний в цьому сезоні. Наступний в нашій добірці лук у стилі білизни. Його вигідно доповнює сріблясто-рожевий шкіряний рюкзачок з бахромою. Ламаючи всі стереотипи, вони виглядають дуже жіночно. Адже ми звикли, що рюкзак – це не та річ, що підходить до плаття чи сарафану. Дуже стильний тотал лук у нас вийшов в поєднанні брючного костюму і рюкзака в сірих відтінках. Саме тих, яких найбільше французького шарму. І у завершення нашого експерименту до яскравого міні наша модель обрала чорний рюкзачок зі сріблястими елементами. Обираючи для себе рюкзак, пам'ятайте, він повинен бути практичним та обов'язково вам подобатись.